Всім доброго ранку, п'ятниця, 11 лютого. Ну що ж, ми знову у нашій незвичній компанії. Я як провідник вас у наступний тиждень, ну і Аліна як завершаючий день цього прекрасного тижня. Так, дійсно, я передаю тобі естафету і будеш забирати, але мені здається, у нас скоро буде з тобою звання почесних вартових п'ятниці, адже саме чомусь цей день так виходить у нас такий експеримент. Ну, думаю, від цього буде не гірше, лише цікаво, і ми продовжуємо дійсно вас дивувати. Розпочинаємо ранок п'ятниці з Міжнародного дня жінки-науковиці. І у 2017 році Всесвітня організація ЮНЕСКО підрахувала саме відсоток наших науковиць, ну не тільки наших, але й всесвітніх, і він налічує лише, на жаль, особисто для мене, 28%. Щоправда, якщо ми будемо оцінювати українок наших, то там відсоток значно більше, це 46%, і це неймовірно тішить дійсно. Так, справді, якщо раніше питання «жінка і наука» було досить таким проблемним, на щастя, на сьогодні ми маємо прогрес, і все далі жінки більше долучаються до нових відкриттів, до нових звершень у науці. І, до прикладу, Марина В'язовська знайшла відповідь на питання і вигадала саме спосіб пакування куль у восьмивимірному просторі, над чим, до речі, вчені думали цілими століттями. Але на цьому ще не все. Також є ще один такий прорив в науці, саме Ольга Боровець, вона змогла довести по-новому, чому саме таким чи іншим чином діє геном людини, чим теж зробила прорив у фізико-математичних науках і не тільки. Тому мені здається, це прекрасний початок і сподіваюся, що це дійсно не кінець. Це дійсно вау, і навіть я тебе, знаєш, зараз заслухався, ти тільки це вимовляла, для мене це вже було дуже складно, і я боявся, що в мене зараз мозок просто поламається від цього, а люди це роблять, це розробляють. Вау, дійсно круто. Ну, на жаль, я ніколи, я думаю, не буду причетним до цієї науки, адже, як на мене, це просто архіважко і вау. Ще раз вау-вау-вау, вітаємо вас, наші любі винахідниці, з вашим днем. А ми продовжуємо, що ж саме цього дня у 1937 році відбулося дещо. Зараз ти знаєш, що саме. Може, ти знаєш, але я трохи пафосно тобі розкажу про це. Сьогодні відзначають День білої сорочки. Чому саме сьогодні? У 1937 році на відомій компанії General Motors відбувся профспілковий страйк. Ну, за більш кращі умови праці, тому всі працівники вдягали саме білі сорочки. Ну, і з тих часів і вшановують саме цей елемент одягу. Неймовірно статусний в першу чергу. Неймовірно стильний. Неймовірно, ох, як це підібрати слово, такий стиль з лоском. Адже, ну, коли б хто б не одів сорочку, це завжди якісно, це завжди стильно. Це мода, яка ніколи не зникне. В своєму гардеробі маю цілих 3 різних і дуже цим пишаюся. Адже я роблю це досить рідко, ну але це неймовірно красиво. Можливо, саме через це я так часто не вдягаю, щоб воно якось ну, не було звично. І це дійсно був якийсь більш такий святковий стиль. Алін, як ти взагалі відносишся до сорочки? Чи взагалі в тебе є щось в твоїй комірчині? І взагалі, яка твоя думка і як будеш святкувати його сьогодні? Ти знаєш, погоджуюсь з тобою, що дійсно біла сорочка не потребує інших деталей, якихось великих таких одязів, достатньо декілька аксесуарів на руці там чи у вигляді браслету, і все, дійсно, образ готовий, можливо, навіть на мільйон лайків чи переглядів, тому що біла сорочка говорить сама за себе, їй нічого не треба додавати. Ну, як я могла оминути і також не володіти білими сорочками? Звичайно, що коли на ній з'являються якісь орнаменти, так, це вже трошечки по-іншому, тому що саме білесенька, така чистесенька, без лишніх деталей, але з просто прекрасним швом, ну, доповнити її чудовим браслетом чи годинником, ну, все, образ готовий. І посмішку на обличчя, і впевнено крокуйте у цей світ. А ще сьогодні питання моди досить розширене, тому що сьогодні народився Мері Квант, саме він є автором міні-спідниці. Угу. Так? Можливо, це не даремно. Тепер дивись, біла сорочка, міні-спідниця, і наскільки це вишукано. Ну, хоча міні-спідниця, ну, дивлячись, яка саме довжина. Ми розуміємо, що міні є досить різне, і в мене якесь досить таке двояке ставлення до цього, адже, чому? Ну, не дивлячись на
на досить, як тобі сказати, на такі більш сучасні погляди, все ж таки я вважаю, що навіть міні-спідниця має мати певну допустиму довжину саме. Тому я такий досить обережно буду оминати цю тему. Ну, я тебе тоді трошечки більше посвячу цю тему, тому що дійсно спідниця залежить від її розміру, а ще також від цілі, куди ми її вдягаємо. Адже зрозуміло, ну, само собою, жіноча половина нашої аудиторії зараз це зрозуміє. Для вечірнього образу, звичайно, що ми підберемо щось більш екстравагантне, мабуть, не те, на чому Олексій трошечки замнувся. Ну, а для повсякденного образу ми більш обираємо якийсь зручний для нас комфортний варіант, коли нам буде зручно перебігати з одного місця в інше, робити безліч так і інших рухів. І, до прикладу, всі ми знаємо, що певний час було досить модно під будь-яку довжину спідниці так одягати саме кросівки або кеди. Як ти вважаєш, звідки пішла ця ідея? З подіумів чи все ж таки з такого стріт-стайлу, з вуличного стилю? Мені здається, більше друге, ну, адже все одно, ну, сучасні жінки, вони більш мобільні, вони активні, вони завжди в русі, тому якось, якщо це спідниця і підбори, ну, я не досить собі уявляю, що в кінці цього дня дівчина відчуває у спині, у ногах і так далі. Так, дійсно, ти здогадався частково, але насправді ця хитрість прийшла до нас із Франції. І, як пояснив один французький модельєр, що так француженки переходять з дому до роботи, тому що там досить багато вулиць брусчатки, і дійсно на підборах це взагалі незручно. У нас містами також є такі ділянки переходів, де теж незручно на підборах завжди ходити. Але потім на роботі вони обов'язково перебузуваються у підбори. Все ж таки на роботі стиль є стиль, смак є смак. І дійсно цей варіант, який ми вважаємо таким зручним, і він нас досить таки прижився на вулицях, він є лише для того, щоб просто зручно перейти з одного місця в інше. А далі стиль, смак і вишуканість. Ну, ходіння у підборах, дівчата, погодьтеся зі мною, це щось непередбачуване відчуття. Ну, хлопці, вам сьогодні трошки не зрозуміти. Ну, вибачайте, такі вже ми. Ну, але що робити? Мода є модою, стиль є стиль. Так, дійсно, стиль є стиль, він не настільки міняється, він додає тільки окремі нотки в кожному сезоні, а для того, щоб знати про актуальні тренди цього сезону, давайте ми з вами дізнаємось у наступному сюжеті. Аналіз тенденцій весни-літа 2022 року нині дасть змогу купувати менше і краще. Спробуйте це пов'язати із тенденціями сезону осінь-зима 21-22, щоб простіше орієнтуватися в найкращих інвестиціях у гардероб найближчого майбутнього. Перше і незамінне – це комбінації – культові сукні, які не мають терміну придатності та якнайкраще уособлюють появу бажання знову вдягатися святково. Нова особливість давно знайомих суконь – їх атласний ефект. Блиск буде постійний наступного сезону. Щоб адаптувати сукню під поточний сезон, рекомендуємо поєднувати її з однотонним пальтом класичного крою і високими чоботами. Одним з головних трендів сезону є лавандовий колір, який забарвив як пальта, так і сукні, в'язані светри та трикотажні комплекти. Майбутній сезон пропонує нам докладніше розглянути саме пастельні тони. Саме цей м'який відтінок фіолетового найкраще змішувати з блакитним, блідо-жовтим і зеленим. У світло софіт знову вийдуть об'ємні вільні блейзери. Спосіб носити їх простий, дати змогу їм бути головними героями образу. Напівпрозорі або ж голі сукні – мабуть, найгарячіший тренд наступної весни. Тканини знову відіграють вирішальну роль у візуальному сприйнятті. Це естетика, яка знову набирає обертів і нагадує про екстравагантну жіночність. У колекціях все ще наявна велика кількість бежевих, сірих, а саме нейтральних відтінків. Для цього може бути багато причин, але зростання цікавості до концепції капсульного гардероба і розумні інвестиції – це базові кольори. Тож білий стає одним з ключових кольорів наступного сезону. Бахрома – одна з найстійкіших тенденцій, ось уже кількох сезонів поспіль. Наступної весни вони стануть тоншими і легшими, хоча їхня кількість збільшиться, щоб надати оздоблювальним сукням і тунікам більшого об'єму. Але пам'ятайте, що вибраний образ створює настрій, через який ми створюємо ті чи інші події свого життя. Тому що образ на день сьогодні строгий, завтра спортивний, а післязавтра зухвалий. Це як певна програма, яку ми щоранку закладаємо. Складаємо залежно від настрою, самопочуття та планів на день. А наступне відзначення дня трошки буде очевидним. Сьогодні ніби п'ятниця, але все ж таки цей день приурочений до 11 лютого, і це день для друзів.
Тобто ще один такий дзвіночок, ще одне таке нагадування, що варто згадати про не лише у соцмережах відповісти на повідомлення, а дійсно придумати якусь цікаву ідею або просто нарешті подзвонити і домовитися про зустріч, про те, щоб провести час разом, кудись можливо вибратися або поїхати, про що ми теж надмінно вам розкажемо трошки пізніше, але все ж таки не забувайте про своїх друзів. Так, ну робіть це, як це зробив я. На минулому тижні була зустріч випускників, і я на неї через свою улюблену роботу не попав. Мені дуже боляче від цього, не знаю. Я обожнюю зустрічі випускників, зустріти давніх друзів своїх, і дійсно це якось, знаєш, сьогоднішнє свято дійсно мені про це нагадує. Це як такі мозолі, які просто не дає мені нормально зараз себе почувати. Вибачайте. Друзі, ну але я вважаю, що неодмінно в наступному році я зроблю все можливе і з вами дійсно зустрінемося. Ну а сьогодні можна також не оминути нагоду зустріти хоча б свого кращого друга. Тому, ну я не знаю, треба якось планувати сьогодні пошвидше свій день і дійсно приділити час друзям. Ось, а ще пам'ятаю, що ще роки зо три назад, а може навіть і більше, боже, як швидко летить час, але ну зараз не про це. Ох, як я обожнював, ми з друзями збиралися і організовували мафію. Ох, це було круто. Так, настільна гра, всі її знають. Я думаю, кожен з вас спробував грати, ну але в нас якось з більш такого любительського він перетворився в більш професіональний. В нас зібралися прям фанати цієї гри. Я пам'ятаю ці ігри, боже, наскільки це було класно і ефектно, дійсно, і взагалі. Настільні ігри в наш час досить популярні і дійсно для компанії друзів це лайфхак, як просто провести з користю, з позитивом і найособливіше просто запам'ятати цей навіть малесенький вечір з друзями. Так, дійсно, тому що, на жаль, все більше часу ми проводимо через мої соцмережі, там спілкуємося, але атмосфера живого спілкування не замінить зовсім нічого. Ну, а для того, щоб дійсно знати, як переконати друзів прийти, все ж таки ввечері пограти в гру або просто провести цей час разом, ми зібрали для вас добірку найцікавіших ідей, тому зараз будьте мега уважні і, можливо, щось запишете для себе. Відпочинок в колі друзів із цікавими та веселими настільними іграми. Що може бути краще для проведення часу? Ми пропонуємо список кращих варіантів сучасних захоплюючих ігор, які призначені для компанії і не тільки. Оригінальна настільна гра від Treffle. Різнокольорові стільчики Miss Tacos. У комплект гри входять різнокольорові стільці, з яких потрібно побудувати башту, ставлячи їх один на одного. Будьте обережні, вежа не має обвалитися. Особливості гри. Завдання може здаватися легким на початку гри, поки супротивники не почнуть робити свої ходи. Один невірний рух і стільчики полетять вниз, які гравець забирає собі в якості штрафу. Перемагає той гравець, який позбудеться хитких стільчиків першим. Детектив – гра про сучасне розслідування. Одна з небагатьох детективних настільних ігор, яку цікаво проходити в п'ятьох. Вам знадобиться зареєструватися на сайті, щоб завантажити бази даних і докладні матеріали до гри. Тому будьте до цього готові. Ви з друзями зможете зануритися в атмосферу справжнього розслідування, де добуває і осмислюючи докази, вам належить розкрити 5 гучних справ, пов'язаних між собою однією великою загадкою. Ви навчитесь шукати чимало підказок самотужки і розв'язувати нетривіальні задачі. Настільна гра Пентаго – це цікава логічна головоломка, яку зручно брати з собою у подорож. В процесі гри можна розвивати дрібну моторику, логіку і увагу. Правила. Гравці по черзі розміщують свої кульки на ігровому полі і повертають його на 90 градусів. Коли гравцеві вдалося зібрати будь-яку лінію, вертикальну, горизонтальну, діагональну з 5 кульок, він перемагає. Чудова розвивальна гра «Драбинки» – це логічна гра «Балансир», яка сподобається усім. Влаштуйте змагання та визначте, хто ж має краще почуття рівноваги. Правила такі. Перед початком гри пару сходів встановлюють одну напроти одної на спеціальну підставку. Гравці повинні по черзі розміщувати сходи зверху та якомога довше, зберігаючи баланс. Прямуємо до нашої з Андрієм вже знайомої розкрученої теми – це національна кухня. Досить така цікава, тому що хочу тобі сказати, ми окрім того, що знайомимося з травами, ще трошки навіть з традиціями кожної країни, адже кожна країна намагається якомога навіть нам зрозумілі чи звичні інгредієнти додати якусь свою особливу нотку. Тому я сподіваюся, тобі сьогодні теж буде цікаво і ти поділишся також і своєю думкою щодо окремих страв.
Ну, я спробую це зробити, це ваша The Dream рубрика, але на правах сьогоднішнього того співведучого я дійсно спробую не зробити гірше, а просто якість додати своїх особливих пікантних ноток, якось розповісти вам про ті рецепти, які особисто я знайшов. Ну і навіть сьогоднішня кухня наша теж така непроста, досить екзотична, тому що ми сьогодні поговоримо про національну кухню Ямайки. Не спішіть відразу думати, що кухня Ямайки – це лише про якісь екзотичні фрукти чи овочі, чи поїдання жуків. Ні, насправді все досить цікаво, тому що там вони досить значну увагу приділяють використанню бульйонів як гарнір до будь-якої страви. І переважно вони мають бути густими, рибні або м'ясні, тобто будь-які, але як обов'язковий гарнір майже не кожної страви. І перша страва – це буде акі і солтфіш. Ну, з другої частини, думаю, хтось догадався, що це основним інгредієнтом буде солена риба, саме тріска, вона є основою, а далі додаються всі інші трошечки екзотичні інгредієнти. Тому що там в складі є один фрукт, який схожий на авокадо, але не авокадо. А також можуть бути зелені банани, хліб з грубого помелу, ну і все інше, що прийдеться до смаку, бо знайдеться на ямайській кухні. Тому риба традиційно, але все ж таки нотки Ямайки щодо екзотики зберігаються, тому що цей плід схожий на авокадо, але не авокадо. Ну, для нас це все ж таки ще загадка. Не думаю, що він знайдеться десь на наших прилавках супермаркетів, але все ж можливо. З часом обов'язково може бути. Риба рибою, пропоную м'яса. М'яса людям. Я пропоную свій рецепт. Це jerk chicken. Це у нас незвичайна курка. Вона, по-перше, гриль. Далі вона маринована, і маринована вона в особливому соусі. Ну, а далі вона ще коптиться на вугіллі дерева поменто. Ну, такого дерева в нас точно не знайти, тому ось вам і привід номер один – поїхати дійсно до Ямайки і спробувати саме оригінальний рецепт. Він незвичайний, він дійсно це от підкопчення. І саме цей аромат дерева, ну, я думаю, це щось особливе. Ця скоринка буде дійсно особлива і залишати особливий післясмак. Ну, а наступне прийдеться для любителів фастфуду. Це пиріжки патіс, які готуються з тонкого тіста, з будь-якою начинкою. Може бути м'ясо, риба, морепродукти, сир, овочі. Все, що вам завгодно, все, що вам подобається. Традиційно Ямайка поряд океан, чому ж не морепродукти будуть начинкою. Але дійсно його називають місцевим фастфудом, тобто на швидку руч, так, можна і приготувати. І скуштувати. Ну, аналог як чебурек або самса, але дійсно ми говоримо про Ямайку, і особливістю будуть додавання прянощів. Ну, екзотика, ну ці теплі країни, само собою, вони не обійдуться без спецій прянощів. Сказала про чебурек, мені так захотілося, я просто не можу, я просто обожнюю їх. Ну, я не знаю, як воно буде з морепродуктами, ну, але все ж таки, я не знаю, класика, боже, як я захочу їсти, ну, але давай так. Ще трошки. Суп калалей – це мій рецепт. Це рослина калалей, вона більше схожа на бадилля, ну, або шпинат. У приготуванні він, ну, досить простий. І найцікавіше, що він виходить дуже наваристий. І через те, що складність інгредієнтів, ну, взагалі вони не складні, то знайти цей суп можна просто на будь-яких ресторанах, кафешках Ямайки, тому спробувати це навіть на недороговартісному якомусь сервісі, ресторані чи кафе, не проблема. Тому у вас є дійсно шанс спробувати. Повторюсь, мандруємо до Ямайки і пробуємо вже мій другий рецепт. Продовжуємо про супи, і наступним буде суп Маніш Вотер. Як виявилося, його полюбляють споживати саме в нічних клубах і на вечірках, тому що він допомагає трошки легше переносити усі наслідки таких проведених вечорів, а насправді готується він з голови цапата, його копит і внутрішніх. Далі додається банан, морква, картопля, інші спеції, особливо важливо приправи. До речі, відмітьте, що в Ямайці досить традиційним є додавання, ну, майже чи не всюди банану, саме, мабуть, у них традиційний продукт їхньої кухні. Ну і дійсно цей суп, як кажуть, допомагає легше сприймати всі негативні результати, які можуть статись з вами за вечір. Але я скажу, коли ти мандруєш до Ямайки, дивись, можна просто нормальної морепродуктів поїсти, м'яса і трошки там кильнути собі, і потім в тебе є ще такі лайфхаки, які допоможуть тобі вчасно і якісно вийти з цього стану. Не знаю, як в тебе, Аліна, в мене зараз закуска з платана. Платана – це є родич банану, і закуска досить проста, просто цей фрукт нарізають
частинками і подають чи з цукром і медом, чи гострий. Ну, тобто, закуска є закускою, а вже на кожен смак. І дивіться, який просто сет виходить. Собі м'яска поїли, супчика поїли і закусочка. Те, що треба, просто, ну, просто ідеально, я не знаю. Чи попробував би я таке? Ну, я не знаю. Я не знаю, наскільки я просто мед не люблю. І поєднання родича банана, можливо, цей платан, він має більш якісь яскраво виражені смаки, що мед його може погасити. Ну, але я не знаю. Можливо, колись я і попробую це. Ледь не забули про найбільш традиційний інгредієнт на кухні в Ямайці, про кокос, не хвилюйтеся. Наступний десерт саме в основному складається з нього, це гізада, тому що в основу береться кокосове тісто, яке формує корзинку, далі відповідно ваша улюблена начинка, і покривається це також все шаром тіста з саме кокосу. Ну, взагалі кокос, він не настільки насичений, він досить тонкий аромат, коли він проходить якусь вже вторинну обробку, тому мені здається, тут важливий саме оцей момент, яка буде начинка. Але, до речі, саме цей десерт перекладається як «Щепни мене». Тобто навіть ця назва має свій переклад. Чому такий, не знаю, не цікавилася. Можливо, хтось знає, поцікавиться далі, нам, можливо, чи певним чином поділиться. Але насправді ось така його історія. Я не знаю, Ріна, як Андрій витримується. Просто всі ці рецепти навіюють в мене голод, причому страшний, і ще в мене не покидає мої думки чебуреки. Я хочу їсти, я не знаю, як ви, глядачі, я пропоную перейти до сніданку. Яким він буде? Він буде з Ямайки, чи він буде ще з іншого регіону, чи може наш український? Ми не знаємо, пропонуємо вам дізнатися разом із нами. В Ямайці місцеві жителі люблять рисовий пудинг. Ямайський він стає завдяки ямайському рому. Проте використовувати його в даному рецепті не обов'язково. Всім, хто полюбляє молочну кашу на сніданок, цей рецепт обов'язково сподобається. Для нього промиваємо рис і заливаємо свіжу воду в кастрюлю до рису з відношенням 2 чашки води на 1 чашку рису. Солимо по смаку. Як тільки рис закипає, знижуємо вогонь до мінімального і варимо до того моменту, коли вся вода не вбереться в рис. Накриваємо кастрюлю кришкою. Як тільки вода вібрала, додаємо 2 ті самі чашки гарячого молока і доводимо до кипіння. Після цього знову знижуємо вогонь і готуємо орієнтовно 7-8 хвилин. Прикриваємо кришкою, але не повністю. Поки молоко вариться, в іншу ємність розбиваємо 2 яйця, висипаємо цукор. Додаємо чайну ложку рідкого ваніліну, але ви можете взяти і сухий, або ж ванільний цукор. Згодом додаємо 1 чашку гарячих вершків. Ставимо на вогонь і заварюємо як крем. Як тільки з'являються перші бульбашки, вимикаємо газ. Коли рисова каша приготувалась, вливаємо крем кремову основу. Вимикаємо газ і додаємо вершкове масло та перемішуємо. Даємо пудингу настоятись хвилин 10. До речі, його можна готувати на 1-2 дні. Смак від того, що ви нагрієте його ще раз, не зміниться. Ніхто сьогодні не забуде, що саме сьогодні п'ятниця, адже це той день, якого всі чекають, особливо вечора, далі вихідні, усіх безліч планів, ідей, настроїв, ну і само собою, хочеться кудись вийти, трошки поїхати. Не обіцяємо, що ми поїдемо в Ямайку, адже це треба трошечки більше спланувати, але десь поблизу якийсь must-have всі побачити місце ми для вас припасли. Дійсно, ну і ми вже відчуваємо цей запах весни, і чим це не привід, дійсно відвідати щось. Що вам може прийти на допомогу? Це наша традиційна подорож вихідного дня. Куди ми поїдемо зараз з вами, пропоную дізнатися. Село Буша – місце сили на Вінниччині. Це неймовірне село, є в ньому якась невловима магія, що хочеться залишитися ще на декілька тижнів і творити, малювати, співати, писати. Що ж таке Буша і чому туди варто їхати? По-перше, в селі знаходиться дивовижна знахідка, якій може бути понад 5 тисяч років. Вона була випадково відкрита в 1824 році під час земляних робіт місцевим поміщиком Остоєю Ромуальдом Овсяним. У світі не існує аналогів даного настінного рельєфу. Досі не вдається розгадати, що означають дерево без листя, півень, олень, людина на вколішках і таємничий чотирикутник, але точно це місце мало сакральне значення. На території архітектурного заповідника знаходиться башта 17 століття, яка
яка збереглася від могутньої фортеці, збудованої відомим Гійомом де Бопланом. В свій час вона не поступалася Кам'янецькій. Поруч критий павільйон розкопок трипільської культури здорової людини, а також козацьке кладовище з дивовижними хрестами. В селі збереглося багато подільських хат, яким більше 150 років. Біля замкової вежі є залишки трипільського будинку, вік якого близько 4000 років до нашої ери. Можна побачити фундамент, зроблений з каміння. Тут же було знайдено різні артефакти, посуд та фігурки. Над фундаментом трипільців звели укриття, і зараз це музей археології. Дуже радимо відвідати його згідом, тому що без розповіді мало що буде зрозуміло. Буша знаходиться на відстані 150 кілометрів від Вінниці, на кордоні з Молдовою. Як дістатися автобусом до Буші? У суботу та неділю з Вінниці до Буші раз на день ходять прямі автобуси о 8:45. Їхати 3 години. Вартість проїзду 194 гривні. В Бушу бажано приїжджати на 2-3 дні. Перший день ознайомчий, відвідування пам'яток. Другий день творчий. Майстер-класи, розписування хат, скульптура, лялька-мотанка. Третій день – релаксаційний. Прогулянки Гайдамацьким яром. Ось таким був ранок п'ятниці. Інформативним, ну і позитивним, особисто я на це сподіваюся. Далі вихідні, ну а з понеділка вже я вас буду чекати зі своєю звичною колегою, і ми вам розкажемо більше романтики, тепла і позитиву, адже на порозі 14 лютого, думаю, ми його з вами відзначимо по-особливому. Я дякую Аліні, за цей тиждень, я дякую Андрію за цей з понеділка по четвер. Ви зробили купу крутої роботи. Дякую вам. Побачимося з вами через тиждень. Ну і пам'ятайте, 14 лютого буду чекати вас в понеділок.